Наша планета жива, створює стихії своїм характером. Тому існують унікальні фахівці, які спостерігають, прогнозують та попереджають про зміни настрою Землі для безпеки та гармонії кожного вашого дня. Цілодобово по всьому світу проводять синхронні спостереження. На спеціально облаштованих метеостанціях метеоролог спостерігає, як змінюється температура протягом доби, її максимальні та мінімальні значення, температури на поверхні ґрунту і на різних глибинах, коливання атмосферного тиску, вологості повітря, проводить заміри радіаційного фону, сили і напрямку вітру, кількості та фази опадів. Фіксують десятки видів гідрометеорологічних явищ. Усі ці дані протягом багатьох років накопичуються та систематизуються, щоб стати складовою частиною щоденного прогнозу погоди та цілої плеяди науково-дослідних робіт. Безмежно цінними є дані з 6 аерологічних станцій України, де наповнена водним куля з прикріпленим до неї датчиком, який під час польоту фіксує атмосферні параметри на різних висотах. Пірнає в небесний океан, аби досліджувати край, що належить хмарам. На небесах народжуються і паводки. Інколи водна стихія може бути вкрай небезпечною. Але вода – це життя. Тому постійний моніторинг та дослідження морів, водосховищ, озер та річок є запорукою комфорту населення, вчасного попередження і реагування на виникнення загроз. Цілісна, потужна Національна гідрометеорологічна служба України щомиті збирає, передає, зберігає, оброблює, аналізує нескінченні потоки інформації, щоб зазирнути у майбутнє планети, створити прогноз. Завчасно виявити загрозу утворення небезпечних та стихійних явищ. Разом з Україною вже цілих 100 років ми долали найскладніші етапи історії. Кожен працівник, безупинно виконуючи свою місію, зробив безцінний внесок у еволюцію і трансформацію служби, забезпечуючи сталий розвиток України, безпеку та процвітання нашої нації, аби ми сміливо дивилися у майбутнє.